Знести імперію. Лише в грудні та січні цієї зими комунальники прибрали з вулиць Дніпра пам'ятники з десятка росіян. Серед них Олександр та Юхим Пушкіни, Горький, Ломоносов, Чкалов, Булигін, Матросов та Дубінін. Відкритий продовжує цикл сюжетів про монументальну пропаганду. І сьогодні згадуємо, хто перший впав у Дніпрі та розкажемо, кого зносять зараз. Лютого 2014 року. Прямо тут, на колишній площі Леніна, зібралось кілька тисяч містян, аби стати свідками того, як повалять пам'ятник засновнику Радянського Союзу. Збір людей організували через вірусну рекламу в соцмережах. Тоді в групах з'являлись дописи про сильний вітер, від якого має впасти Ленін. З 6-ї вечора біля Леніна збиралися активісти. Перед пам'ятником вже стояли нечисленні захисники-комуністи. Їх потім замінили правоохоронці, які за 30 хвилин заявили, що міліція з народом, і пішли. Люди скандували: «Володю, злазь!» Разом сила! Разом сила! Разом сила! Порвались траси. Пиляли ноги Леніну болгаркою. Ну, в общем, там ціла була історія. Людей було та півміста, мабуть. Група активістів, зв'язавши розірвані троси, все ж таки завалила вождя. Товариш Ленін впав 22 лютого у першій ночі. Боротьба людей з пам'ятником тривала 7 годин. Зранку рештки бронзового сплаву розібрали на сувеніри мешканці Дніпра. Голову ж відвезли до музею Яворницького. Того ж дня рішенням міськради площа Леніна була перейменована на героїв Майдану. Наші дні. Комунальники автокранами демонтують Володю Дубініна та Олександра Пушкіна. Ще за декілька днів з вулиць зникне Максим Горький, Валерій Чкалов, Олександр Матросов та танк Юхима Пушкіна. Всі вони – частина великої імперіалістичної пропаганди, яку десятиліттями нам нав'язувала Росія. Прийшов точно час, і під час війни теж, поговорити, хто для нас є герої. Хто для нас історично зберігав частку українства, протягнув її через Російську імперію, через Радянський Союз, доніс її до 1991 року, набуття Україні незалежності, залишив в нашій душі, серці, літературі, книгах. Кого ми повинні пам'ятати, кого ми повинні передати майбутнім українцям? Іменами псевдогероїв та російських культурних діячів майоріють вулиці, проспекти та площі. Їхні пам'ятники стоять та сидять по всій Україні, зокрема і в Дніпрі. І це називався план монументальної пропаганди. І в міськвиконкомі, значить, за цим дуже слідкували, слідили і збирали скульпторів, значить, на так звані оперативки. Доручали з кожному району міста, на території якого цей пам'ятник повинен бути збудований, значить, викликали представників в начальство і казали: от вам отакий виготовити пам'ятник, в вашому району такий, такий, і до такого то часу, до числа, виготовити, показати ескіз, там, а відкрити тоді то. До так званих пам'ятників за рознарядкою відноситься й монумент Ломоносову. Його в 1971 році встановили на місце пам'ятника Катерині ІІ. Простояв він на центральному проспекті півстоліття. У кінці 60-х, на початку 70-х років, коли знову почали до комуністичних свят, було вирішено, що треба на цей постамент когось поставити. І з урахуванням того, що тут знаходився гірничий інститут, вона ж академія, зараз політехніка, то Ломоносова, який був тоді вже еталонним таким науковцем для Радянського Союзу, тобто от російський, та, з лаптей вийшов. Тим, що хоч трошки відноситься до міста, став танк Юхима Пушкіна. А його 23-й бронетанковий корпус, який він вже командував у 44-му році, дійсно прийняв участь у звільненні нашої області в 43-му році, міста Павлограда. Але до самого міста Дніпра він не висувався. Він зайшов в область після одного з харківських проривів і пішов на південь. І збиралися його поховати в Києві. Але через те, що кортеж з тілом генерала йшов вздовж Дніпра, постійно потрапляв без обстрілу, було прийнято рішення поховати його в Дніпрі.
Поховали генерала Пушкіна на старому комуністичному кладовищі, що на Соборній площі. Там його залишки і досі. Неподалік на честь генерала встановили танк Т-70, щоправда, тимчасово. Та у 60-х бойову машину перенесли до території музею, а на місце поставили інший, неоригінальний. Це післявоєнна модель. Та схоже, що саме зараз прийшов час говорити про те, що прибрати пам'ятник не значить забути історію, а переосмислити її. Та врешті-решт викорінити імперські маркери з вулиць міст та сіл України. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».